карту об'єднаних громад репрезентували в облдержадміністрації. Наразі на території Тернопільської області створено 26 таких об'єднань. Детальніше про стан проведення адміністративно-територіальної реформи та перспективні плани формування територій громад у сюжеті Любові Гадомської. Тернопільщина стала безперечним лідером серед регіонів України у створенні об'єднаних територіальних громад, які вже сьогодні повноцінно функціонують і мають добрі результати. Що надходження до бюджетів об'єднаних територіальних громад з розрахунку на одного жителя порівняні до об'єднання і тепер зросли по Тернопільській області в середньому у 2,5-3 рази. Це показник економічної діяльності, тому що громади живуть в новій системі законодавства, інша система податкових надходжень, яка дозволяє акумулювати, збільшувати надходження, хто активно працює, і скеровувати ці кошти на вирішення питань розвитку самих громад. Держава, безперечно, підтримує існуючі об'єднані територіальні громади. Їм виділено субвенцію на реалізацію інфраструктурних проєктів. Об'єднані громади Тернопільської області отримали 141 мільйон 554 тисячі гривень. На сьогоднішній день на казначейських рахунках громад вже перебуває понад 60 мільйонів, що складає 100% від плану надходжень. Таким чином, держава дала ще один інструмент, ще одну можливість для громад вирішити найнагальніші проблеми. Згідно з постановою Кабміну, ці кошти насамперед буде використано на ремонт доріг, реконструкцію, переобладнання та переоснащення об'єктів соціальної сфери, зокрема шкіл, дитсадків, фельдшерсько-акушерських пунктів, вуличного освітлення, водопостачання, очисних споруд. Деякі громади вже приступили до освоєння коштів. Що стосується змін до перспективного плану формування територій громад, то їх Тернопільська обласна рада затвердила ще в грудні минулого року. Цей план вже був сформований і затверджений фактично під 26 громад, які були утворені в минулому році, вже пройшли відповідні вибори. Він не накривав всієї області Тернопільської по формуванню громад. Тому, відповідно, виникло таке питання щодо внесення змін в цей перспективний план, для того, щоб, можливо, було накрити всю область і дати можливість в цьому році громадам, які збираються йти на вибори і збираються формувати нові громади, тобто об'єднання, щоб вони мали можливість цього року цей процес пройти і війти в міжбюджетні відносини на наступний 2017 рік. Відтак, на території Тернопільської області планують утворити ще 24 об'єднані громади.